Я Андрій Лунін, голкіпер. Граю за Реал Мадрид. Мене звати Михайло Мудрик. Я граю за Лондонський Челсі. Наше рідне місто – Красноград, Харківська область. Мене звати Олександр Зінченко. Я граю за Лондонський Арсенал. Моє рідне місто – Радомишль, Житомирська область, Україна. Я родом з Великої Новосілки, яка повністю знищена росіянами. Моє рідне місто – Київ. Черкаси. Запоріжжя. Вінниця. Житомир. Саки, Крим. Макіївка. Мене звуть Максим Талаверов. Мене звуть Анатолій Трубін. Наше рідне місто – Донецьк. Зараз Макіївка, Саки, Донецьк тимчасово окуповані.